Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самиткавий Якобс запрошує гостей. Свобода титулів, всенародне визнання, нагороди «Золота ера», міжнародної премії «Свобода преси» та інших журналістських тріумфів. Микола Ситник – його справжнє ім'я, але глядачеві він більше відомий як Микола Вересень. Закінчив історичний факультет Київського університету, а ще інститут археології. Однак свої розкопки почав у журналістиці. Стажувався на BBC в Лондоні, працював кореспондентом та ведучим на 1+1. Програми «Табу» та «Без табу» – це його візитівки. А свій телевізійний майданчик тепер поєднує ще й з акторським. Роль у п'єсі Леся Подрив'янського, Павлик Морозов, нове амплуа Миколи Вересня. Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самиткавий Якобс запрошує гостей. Пане Микола, доброго ранку вам. Доброго. Ніколи в житті я не закінчив ніякого інституту археології. Чи набрехали багато? А що ще прибрехали? Ода купа. Бог з ним. Бог з ним. Сьогодні ви трішки втомлені. Ми знаємо, що ви дуже багато часу проводите на репетиціях Павліка Морозова. Кого ви там граєте? Генерала Власова, зрадника. І плейбой, як пише Лесь Подрив'янський. Плейбой, зрадник, ну, хоче подонок. А вчора Лесь Подрив'янський і Андрій Крітенко були в наших гостях, і вони, в принципі, розказували. Ти про вас розказали, ви друзі, але ви друзі на репетиції чи ви просто колеги? На репетиції? Ну, як то є друзі, то вони завжди друзі. Ну що ж вони, не друзі? Це вже така інша ситуація, тому що з віком ти не дружиш, а ти маєш співрозмовників. А серед співрозмовників відповідальні люди. Да, якось так. Ну тому що так сталося. Ну і тому кожен кожному допомагає, якось там щось підказує, щось дописує, щось там викреслює. Ну не знаю, от якась така діяльність різноманітна. Іноді на обличчі все написано. Я зараз пропоную подивитися деякі світлини з репетиції, власне, на Миколу Вересня. Будь ласка, якщо можете, покажіть. Це, я так розумію, невеличка пауза, чи ви в ролі? Ну, я не в ролі. А це я взагалі не знаю, хто. Здається мені, що це точно не я. І це, а це я, да, і Філін. І це ми там щось говоримо, мабуть. Я навіть не знаю. А, ну це вже репетиція. Да, оце я йому пояснюю, де, що таке духовність і бездуховність. І він оце дивиться і так і думає, що ж таке духовність, що таке бездуховність. От, ну, що там ще? Оце Прот, тобто Критенко. Це він щось пояснює нам. От. Оце він там сів і думає, чи можна там сидіти, чи краще стояти. Ну, власне кажучи, це таке намацування. Це Середа, який у нас виступає в прекрасній ролі Танатоса. Хоча міг би і в ролі Ероса виступати. Крот, Критенко. Да, це Критенко. Ну це ще тоді попередні, це такі перед репетиції, то вже. Да, це танок відпрацьовує Павлік Морозов. Пане, я навіть думаю, що він більше все ж таки подонок, ніж я. Я нікого не вбиваю, мене не вбиває. А що значить подонок? Що, які, це які якості? Ну як які якості? Ну повбив маму, тата, вчителя, власне. Всіх повбивав. Що ж він не подонок? Я нікого не вбивав, до речі. Я так тільки зраджував потрохи. Ну, така суперечлива, м'яко кажучи, постать Павлік Морозов, тому що каже, що це вигадана істота, якщо можна так сказати. Добре, що ви його істотою назвали. Це, я думаю, дуже влучно. Але ж менше з тим, ми знаємо, що дуже багато поколінь висло на Павліку Морозові, тому що його ідеалізували. Його. Дуже багато поколінь виросло на брехні. Угу. Принаймні, так би, якщо покоління це 20 років, то приблизно 4. А як виглядають сучасні Павліки Морозови, як ви вихоцінили? О, я не знаю. Я не знаю. Я думаю, що вже, я думаю, що вже ніхто не садить в'язницю з політичних міркувань своїх батьків. Я думаю, що можуть до суду поставити батька чи матір, чи навпаки сина чи доню. Але я не думаю, що з політичних міркувань хтось кого буде зраджувати аж до арешту. Хоча брат брата може, ну Каїн Авель – це знамениті всі історії. Ну от цю п'єсу Лесь Подрив'янського називають на сьогоднішній день «Химерне поєднання античної та радянської міфології в естетиці постмодерну». Можете розшифрувати? Де ви це таке прочитали? Це вже критики або ну, вже потенційні глядачі, як то кажуть? Ні, ну це критики, знаєте, це такі люди дивні, на мою думку. Вони
Автори ніколи не можуть пояснити, що ви написали, а критики завжди брешуть, думаючи, що вони знають, що написав автор. Тому це якось дуже, дуже складно. Ну, насправді, це дійсно епос. І це дійсно, ну, по-дерев'янській, в принципі, людина, яка любить, ну, як і більшість людей, які читали книжки, розуміють, що все пішло з Греції. І може Шекспір може сперечатися з грецьким, може почасти Шевченко, може, ну, такий зовсім же геній. А все воно грецьке, і тоді, коли ти пишеш і маєш знаменнику Грецію, то ти завжди будеш писати а-ля щось таке римсько-грецьке. Да? І тоді виникають танатоси, виникають Аполлони, виникають якісь там ще химерні дійсно істоти. І це все покладається на суть. Ну, але ступінь маразму радянської доби, вона ж ну, не перевершена. Я не думаю, що в Греції хтось міг би собі уявити ці 80 років, які прожили значить, люди на теренах Радянського Союзу. То воно дає дуже симпатичний, як на мою думку, результат. Це поєднання. Микола Вересень сьогодні в якості актора. Це перша театральна роль у вас, але не остання, сподіваємося. Ми з вами не прощаємося. Короткий зараз ТСН, і ми точно знаємо і покажемо деяку світлину цікаву в образі актора, але в стрічці, в якій знявся Микола Вересень у головній ролі. Про це не тільки. Давайте приготуємо ще Якобс Монарх і продовжимо нашу щиру бесіду після випуску ТСН. Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самуїт Кави Якобс запрошує гостей.